Епідемія грипу може накрити Україну вже на початку листопада. Медики попереджають, що окрім традиційних штамів, Європу знову атакуватиме грип H1N1. За даними МОЗ, саме цей вірус забрав життя більше тисячі людей в Україні 2015 року. Чого чекати цього разу, розкаже Ольга Клюєва. Найбільш вивчена і водночас найбільш незрозуміла хвороба. Так називають лікарі грип і наполегливо радять не ставитись до нього легковажно. Якщо температура вже об'явлена, що ріст грипу, а температура вище 38,5, треба одразу звертатися до лікаря. Іноді бувають просто обідні випадки, коли явно можна було допомогти людину, але людина не звертався, а звертався, коли вже кровохаркання почалося, тоді визвали скорую. Ну, там вже, к сожалению, по ряду причин ми практично нічого зробити не можемо. У прийдешньому підсезоні атаки пандемічного грипу H1N1 не уникнути. Хоч цей вірус видозмінений і не переважатиме інший, медики радять одразу викликати лікаря, якщо температура різко піднімається вище 39 градусів, а під час кашлю відчувається біль. Если вы чувствуете неприятное ощущение за грудиной любой степени выраженности, здесь уже грипп клинически исключить никак нельзя. Для гриппа H1N1 в дополнении к клинической картине, да, что еще может быть? Диарейный синдром такой небольшой. Вот это может быть. Рвота иногда бывает. Крім звичних порад уникати скупчення людей і зміцнювати імунітет, лікарі радять частіше відкривати вікна та зволожувати повітря. І нагадують, у випадку з грипом H1N1 відмова від госпіталізації може стати фатальною. Симптоматика грипу проходить стремительно, і на кожному етапі ускладнення можуть виникати, які можна локалізувати тільки в стаціонарних умовах. Тяжесть протекания этого заболевания, которое заключается в быстром нарастании дыхательной недостаточности. Чем опасен грипп и вирусные заболевания, вообще вирус? То, что он очень мутирует. Вы видите, мы сталкиваемся с каждый год с новыми проявлениями. ВООЗ уже закінчує розробляти нову вакцину від грипу, яка циркулюватиме в найближчому епідсезоні. Обіцяють, що в Україні вона з'явиться вже на початку жовтня. Ольга Клюєва, Микита Ісайка, новини телеканал «Інтер».